тих історій у Миколаєві. Відома фотографиня Слава Посідай представила широкому загалу унікальну виставку. Героями на світлинах виступили діти з вадами слуху. Герої світлин – вихованці спеціалізованої школи-інтернату номер 6. Вони також були присутні на презентації. Деякі з них займаються у творчому гуртку «Без слов», що функціонує на базі школи. Вона дуже красива фотографія. Вона дуже красиві фотографії робить. Ми просто танцювали. А вона каже, що не внимання. А просто она говорит, не нужно обращать внимание на меня, просто делайте то, что делаете, и мне очень нравится. Хореографиня Оксана Андрієва розповідає, що фото не є постановними. Слава Посідає робила світлини під час виконання звичайних завдань, тому вони вийшли дуже атмосферними. Це було все так якби невидимо, вони вже бачать результат. Да? А люди, мабуть, вже от по результату знають цей світ. Да? І те, що діти з нарушенням слуху, вони такі ж, як і всі, і роблять то, що і всі роблять, і танцюють, і поють на жестах. І сміються, розмовляють. Сама авторка фотографії працювала над створенням експозиції від лютого. Для цього 12 разів приїздила до освітнього закладу та знайомилась з героями. Усі історії дуже різні, усі історії десь дуже переплітаються, але це історії про нас з вами також. Бо люди, які зображені на цих фотографіях, це такі ж самі діти, як ми, дорослі. Тому історії завжди різні, але завжди однакові. І мені милі до серця усі. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».